Свобода, вітаю вас. Вас зі святом. Дякую, вітаю вас теж і дякую за цю нагоду звернутися до всіх українців із словами вітання із одним з найбільших для української держави свят – Днем Української Соборності. Безпосередньо, ми вже дуже багато сьогодні говорили про те, чим, ну, окремо там для істориків, для політологів, для військових, для пересічних українців це свято є, яким це є днем, днем єднання. Днем єднання, от чого для вас особисто це є? Єднання Збройних Сил, всіх родів військ, єднання українців, пересічних кожного окремо, єднанням всієї України, всіх регіонів, Сходу і Заходу. От для себе, як ви його сприймаєте? Беручи участь у війні проти Росії ще з 2014 року, можу з впевненістю сказати, що, на жаль, війна, але об'єднала всіх без виключення українців. В Легіоні Свободи і в усіх інших підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії, воюють українці із Сходу, із Заходу України, із Півдня, із Півночі. І війна стала таким дуже потужним об'єднавчим фактором для України. Ну, а 22 січня – це у нас подвійне свято, бо в 1918 році в цей день була проголошена незалежність Української Народної Республіки, а в 1919 році був на Софійському Майдані проголошений акт злуки та об'єднання Західноукраїнської та Української Народних Республік. Більше того, треба додати, бо ця сторінка нашої історії залишилась незаслужено без уваги, ще існувала така кубанська Україна, Кубанська Народна Республіка, яка теж невдовзі після свого утворення проголосила про намір об'єднатися з Українською Народною Республікою. І в Києві з 2018 року є навіть вулиця Кубанської України на честь цього. І ця історична пам'ять, яка вже багато-багато, ну, понад 300 років вже веде українців до Української Соборної Самостійної Держави, ця історична пам'ять має бути вшанована на кожному кроці. У нас зараз дуже багато топонімів звільняється через подолання наслідків російської колонізації, російської окупації. І ці всі місцини мають отримати заслужені назви нових сучасних героїв та нових сторінок української історії, які були незаслужено забуті.